щоб не забудь, як минулого року. Все. Так, включається. Презентація вже включається у вас, скажіть? Так. Угу. Ще 9 чоловік нема на уроці. Ну, нічого страшного. Ну, така ситуація. Що ж ми зробимо? Зараз воно завантажується. Отже, письмове додавання трицифрових чисел переходом через розряд. Вправи задачі на застосування вже вивчених випадків арифметичних дій. Як завжди, ми починаємо наш урок з перевірки домашнього завдання. Ваше домашнє завдання було, ну, будь ласка, Можна я? 119-120. Будь ласка, вирази коментує ті, називає відповідь. Будь ласка, Єгор, називаємо тільки відповіді у наших виразах. А ви уважно, будь ласка, все слідкуйте. Якщо є якісь помилки, рука піднята, не викрикуйте. 193. Так. 483. Угу. 495. Угу. 320. 4. Так. 63. Скажіть, будь ласка, у всіх такі відповіді? Так. Так, будь ласка, задача 120. Можна я? Дайте відповідь на запитання. На яких деревах залишилося більше плодів і наскільки? Наскільки? У нас мандарини, апельсини, грейпфрути, лимони. Яких дерев залишилося більше? Будь ласка, Злата Бабич, прочитай відповідь, яка в задачі. На 64 плодів залишилось більше грейпфруктів і лимонів. На яких деревах залишилося більше плодів і наскільки? На яких деревах? Грейпфрутових і лимонних плодів, так, деревах, так, залишилося більше. Добре, така відповідь у всіх? Так. Добре, будь ласка, ми крокуємо далі, швиденько ми починаємо урок з усного рахунку. Будь ласка, Андрюша, 7 помножити на 6, додати 12. 7 помножити на 6 буде... 7 на 6, допомагаємо. 42. 42 додати 12. 54, так, швиденько, Максим, твій вираз. 7 помножити на 9 дорівнює 63. 63 плюс 2 – це буде 65. Так, це буде 65. Правильно. Швиденько, будь ласка, Кароліна, наступний твій вираз. 8 помножити на 9 буде 72. 72 відняти 2 буде 70. Буде 70, правильно. Денис Сидоренко, 4 помножити на 7, відняти 9. Не вроді, а це буде скільки? 28. Так, 28 відняти 9. Це 19. Буде? Іще раз? 19. 19, правильно. Будь ласка, наступний вираз, Давид Кімченко. 8 помножити на 7 буде 56, 56 відняти 10 буде 46. Це буде 46. Оля, будь ласка, твій вираз. 3 на 3 дорівнює 25. 3 на 3 буде 15 і додати 10. Денис, вимкни звук, будь ласка, буде 25. Дякую, будь ласка, наступне. 9 буде. 3 на 3, скільки буде? 9. Ой, 9. А там 3 на 3 чи 3 на 5 було? Яна Сергіївна теж пропустила. 3 на 3. Оля, ти Яну Сергіївну теж. А, 19. Все, вибачте, дякую. Так, молодці. Так, 3 на 4, будь ласка, Єгор. І додати 22. 12. 34. Буде 34. Так, мої хороші, відкриваємо зошитки від попередньої роботи, відступаємо 4 клітиночки вниз на 5 і пишемо. Сьогодні на календарі 26 січня. Класна робота. І, будь ласка, записуємо числа від 27 до 37.
Записали. Нет. Отступай нормально. Не надо мені клітиночка в клітиночки писати. Будь ласка. Все. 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 Так, будь ласка, сьогодні на уроці ми працюємо зі сторінками підручника 22-23. Сьогодні ми розв'язуємо приклади, рівняння, вирази. Тому, будь ласка, починаємо наш урок із математичного диктанту. Будь ласка, зараз ви напишете під низом МД. Ні. Будь ласка, математичний диктант. Записати числа, у якого записати число, у якому 3 сотні, 4 десятка і 6 одиниць. Через, ну, через клітину, через кому записуємо. 3 сотні, 4 десятки. Каролін, я повторюю, 3 сотні, 4 десятка, 6 одиниць. Запишіть число. 3 сотні, 4 десятка, 6 одиниць. Це. Так, запишіть, будь ласка, наступне число, в якому 3 сотні, 3 десятки, 5 одиниць. 3 сотні, 3 десятки? 3 сотні, 3 десятки, 5 одиниць. Це. Будь ласка, швиденько записуємо число наступне, у якому... Три одиниць, п'ять одиниць третього розряду. Будьте уважні, пригадуйте, у нас є три розряди: одиниці, десятки і сотні. Три одиниці третього розряду, першого розряду. Каролін, треба встигати. П'ять одиниць третього розряду і шість одиниць першого розряду. Так, наступне, будь ласка. Наступне число 340. Записуємо, записуємо, шановні, 340. Наступне число 43. Наступне число 1000. Наступне число 808. Спинки рівні. 808. 425. Це. Запишіть, будь ласка, сусідів числа 600. Запишіть сусідів числа 600. Це. Всі встигаєте? Так. Мені головне, що Коля відповідає, так. Я не знаю, так? І останнє, будь ласка, такі, у вас є 3 метри 7 сантиметрів. Запишіть це число в сантиметрах, перетворіть. 3 метри 7 сантиметрів, скільки це буде в сантиметрах? Це. І запишіть число, в якому 3 метри 60 сантиметрів. Яке це число в сантиметрах? 3 метри 60 сантиметрів. Яке це число? Все. А тепер, будь ласка, перевіряємо. Олівчик взяли. Якщо у вас написано число правильно, то будете кружечком. Якщо неправильно, не обводите його. Так, погодите. Будь ласка. Отже, перше у нас було 3 сотні 4 десятки. Це у нас число 346. Далі, 5 одиниць
Далі наступне було число 2 сотні 35 одиниць, це було 235, пропустила, так, Яна Сергіївна? 5 одиниць третього розряду – це 500, і 6 одиниць першого розряду – це 6 одиниць. Це буде число 506. Записали в кого неправильно, або, будь ласка. Далі, наступне число 340 є, 43 є, 1000, я впевнена, ви написали, 800. 8 є, 425 є, 599. Будь ласка, сусіди, 599-601, число 599-601, 37 сантиметрів, 93 метра 7 сантиметрів, це яке число в сантиметрах? 307 сантиметрів, 307 сантиметрів, 3 метри 60 сантиметрів, 90 сантиметрів. 3 метри 60 сантиметрів, це скільки в сантиметрах? 100 сантиметрів, 90. 360. Кого це буде 90? Це буде 360 сантиметрів. Будь ласка, у кого всі відповіді правильно, на полях ставте собі плюсик. Плюсик великий. Не всі. Ну, якщо не всі, то значить, ну, значить нічого не раз. Так, все, ми хороші, ми крокуємо з вами далі. Давайте подивимося в наш підручничок на сторіночку 22. Перед нами є такий запис 358. Додати 274. Нам пропонують з вами пояснити, як виконано додавання з переходом через розряд. Ми бачимо з вами і знаємо, що при додаванні трицифрових чисел одиниці додаються до одиниць, десятки до десятків, сотні до сотень. Ми бачимо з вами, що в числі 358 8 одиниць, 5 десятків, 3 сотні. В числі 274 4 одиниці, 7 десятків, 2 сотні. Додаємо одиниці. 8 додати 4. Ми бачимо, що одиниць у нас буде більше за число 10. 8 додати 4 скільки буде? 12. Ми знаємо 12. Ми розкладаємо на десятки і одиниці. Це буде 10 і 2. Дві одиниці ми пишемо під одиницями, правильно? А оцей десяток ми переносимо в десятки. В десятки, так? Далі додаємо десятки. 5 додати 7 скільки? 5 додати 7. Дорівнює 632. Будь ласка, скільки додати? 5 додати 7. Дорівнює 632. 5 додати 7. Скільки? 12. І плюс оцей десяток від одиниць, це буде 13, так? 3 ми пишемо під десятками, а одиничку сотень переносимо 622. До 622. 3 плюс 2 дорівнює 300 додати 200 дорівнює 500 і додати 1 буде 600, буде 632. Тобто ми переходимо через розряд, тобто розряд одиниць перекидаємо до десятків, а коли ми переходимо через розряд десятків, ми перекидаємо одиниці сотень до сотні. Отже, давайте зараз з вами запишемо вирази 123. У нас є два стовпчики. Перший стовпчик ми виконуємо разом з вами. А другий стовпчик, навпаки, другий стовпчик ми виконуємо разом з вами, а перший стовпчик ви потім виконаєте самостійно. Отже, будь ласка, починаємо працювати. Ми починаємо з другого стовпчика. 359 додати 242. Андрюша, коментуємо. 9 додати 2 буде 11, 1 пишемо, 1 заносимо. Потім 5 додати 4 буде 7. Плюс... Здрасте, які 7? 5 додати 4. 5 додати 4 буде 7. Андрюша, 5 додати 4. А, ой, 9. Дорівнює 601. Оля! Буде скільки? 9. І додати ось оцей десяток, який ми перенесли, буде скільки? 10. Що ми запишемо? Пишемо. 1 замічаємо. Так, до сотні, так? 3 додати 2 буде 5, і плюс одиниця, яку ми замічали, це буде 6. Буде 601. Молодець, дякую. Будь ласка, Денис Сидоренко, наступний вираз коментуємо. Чотири додати 6, дорівнює 10. Ну, далі, що ми пишемо під 10 одиницями? Ми пишемо
один. Денис, якщо 4 додати 6 буде 10, то в числі 10 1 десяток і 0 одиниць. Що ми пишемо під одиницями? Дякую. Денис, Максим, продовжуй. 564 додати 276. 4 додаємо 6, це буде 10. 284. Що ми пишемо під одиницями? 0. 0. Десятки переносять в десятки. 6 додати 7, скільки? 6 додати 7, це буде 13. 13 додати 1, це буде 14. Що ми пишемо під десятками? 4. Сотні переносяться до сотень, так. 5 додати 2, це буде... 5 додати 2, 840. Це буде 7 і плюс 1 буде, дякую, 840. Матрій, наступний твій вираз, коментуй. Це 107, так? Да? Так, 107 додати 277. Ага. 107 плюс 277 дорівнює 5 дві одиниці додаємо, дорівнює 14. 4 оставляємо в одиницях, так. Приносимо до ноліка, 1, десяток. Да. У нас виходить 8. Підписуємо 8. А в сотень виходить 30. Ну, 300. 384. Молодець. 384. Дякую, будь ласка. Давид Тімченко, останній твій вираз. 701 додати 209. 701 додати 209 дорівнює 910. По-перше, дякую, 910, але потрібно поетапно, одиниці до одиниць, десятки до десятків. Дякую, буде 910. Я не записав 564 плюс 276. Андрію, що мені треба зробити? Мені треба прийти до тебе записати замість тебе. Ну, шановні, ну ви якісь там питання задаєте. Якщо покажу цей. Все, будь ласка. Я говорила, що перший стовпчик ми розв'язуємо разом з вами. Другий стовпчик ви розв'язуєте самостійно. Будь ласка, подивилися, який у вас другий стовпчик. Це у вас 4 вирази. 756 додати, будь ласка, 187 ми записуємо. Вибачте, ми записуємо ці вирази в стовпчик. Не в рядочок, а в стовпчик. У вас є 4 вирази, я даю вам час для того, щоб їх розв'язати. Буквально даю вам 10 хвилин, це буде забагато. Я не серйозно. А я в рядок пишу. Ні, Кароліна, ми пишемо в стовпчик. Ой, так. 13. 1. По 6 плюс 8, сколько? Быстрее. 6 плюс 8. 14. Про себе, будь ласка. Кожен розв'язує сам, ми потім перевіряємо. Так, вот какой у тебя секрет на весь. Андрюш, роби. Куди набереш? Ну що, виконали? Ні. Чекаю.
Все. Ні. Чекаємо всіх. Ой. Так, хто виконав, будь ласка, ручку вгору. Щоб я розуміла. Матвій, включи, будь ласка, камеру, щоб я тебе бачила. Злата, свистун, камера. У мене камера включена. Матвій. Тебе я не говорю. А ти мовчи. Оля і Максим. Менше текста. Так, ну що? Ні-ні-ні. Я бачу. Все. Так, будь ласка. Ні. Артемій, куди ми дивимося? Будь ласка, перший вираз, Злата, Бабич. Відповідь називаємо. 943. Будь ласка, перевіряємо, правильна відповідь чи ні? 943. Будь ласка, наступний вираз, 613. Вибачте, я вже вам підказку дала, нікого не запитувала. Так. Так, будь ласка, Єгор, 634. 520. 920, будь ласка, не викрикуйте. І останній вираз, будь ласка, Артем. 384 додати 567, скільки буде? 951. 951. Так. Ось такі у вас мають бути результати у наших виразах. Добре, молодці, ті, хто справились, і в кого... По правді всі відповіді співпали, поставте собі плюсик на полях. Молодці, у кого якісь із виразів? Та чим поставити? Якщо у вас отут, якщо у вас якийсь вираз неправильно, то звичайно плюсик ви не ставите. Так. А в мене звичайно в рядок, ну, Ольга, будь ласка, записуємо задача 124 і давайте подивимося на умову нашої задачі. У мотку було 9 дециметрів дроту, маса мотка 72 грама. Від цього мотка відрізали шматок дроту завдовжки 4 дециметри. Яка маса цього шматка дроту? Будь ласка, давайте подумаємо і скажемо. По-перше, про що йде мова в задачі? Про дріт, правильно? Про моток з дротом, так? Ну, дріт – це проволока, по-іншому ми можемо сказати. У мотку було скільки дроту? Дециметрів скільки? Дев'ять. Дякую, господі, Давид. От мені здається, ти от один мене слухаєш і все. Більше, ну, всі інші. Я оце як долистаю, всі сидять, роблять, займаються, аби чим. Отже, 9 дециметрів дроту. В сантиметрах це скільки? Це 90 сантиметрів. Ой. Це 90 сантиметрів. Сказано, що маса одного мотка 72 грама. Сказано, від цього мотка відрізали шматок дроту завдовжки 4 дециметри. Яка маса цього шматка дроту? Давайте подумаємо і скажемо, що ми можемо з вами... А це записувати до задачі? Ні, цей шнур. Можна рисувати. Будь ласка, отже, давайте подумаємо і скажемо, що ми будемо з вами робити. Щоб знайти, повертаю до нашої задачі. Отже, дивимося, у мотку було 9 дециметрів дроту, маса мотка 72 грами. Давайте подумаємо і скажемо, знаючи ці дані, що ми можемо з вами знайти? Андрюша, будь ласка. Скільки... Яка вага? Яка вага? Одного? Одного
дециметра дроту. Правильно, яка вага одного дециметра дроту, так? Коли ми знайдемо цю вагу, ми потім зможемо сказати, яка маса цього шматка з дротом. Так, ну давайте подивимося і подумаємо, і скажемо, як ми будемо це шукати. Ось цією дією, що це ми знайдемо? Масу? Подивіться на дію, то рівня 8. Буде 8 чого? Грамів – це маса одного дециметра дроту. Записали. Що маса одного, у нас 9 дециметрів, 72 грама. А маса одного дециметра – це 8 грамів, так? Так. В цій дії, в цій задачі 3 дії. Так, сказано, від цього мотка відрізали шматок дроту завдовжки 4 дециметри. Моток 9 дециметрів, від нього відрізали 4 дециметри. Що це ми знайдемо? Скільки? Що? 9, ні, 4. Що це ми знайдемо? Скільки залишилося? Або 4 помножити на 8. 8? Ні, почекайте, нам потрібно знайти було, так, сказано, що від цього мотка відрізали шматок завдовжки 4 дециметри. Так, яка маса цього шматка дроту? Отже, що ми знайдемо 8 помножити на 4? Нам потрібно знайти, яка буде маса 4 дециметрів. Правильно? У нас маса 72 грами є, 9 дециметрів є. Тепер нам потрібно знайти масу 4 дециметрів дроту. Скільки буде маса 4 дециметрів дроту? 32 грами – це маса. У нас чого? Шматка цього дроту. Шматка. Я трішечки думала, тут по-іншому буде. Ну, добре. Я теж думала, що тут рідіє. Андрюша, ми через клітиночку працюємо. Отже, перше, нам потрібно було знайти, яка маса одного дециметра дроту, а потім ми знайшли, яка маса 4 дециметрів. Ага, тут трішечки я не так прочитала задачу, все правильно. Яка маса цього шматка дроту, тобто 4 дециметрів. Маса 4 дециметрів дроту буде 32 грами. Тоді все. А я по-іншому. Я думала, що потрібно треба було знайти масу, дециметри відняти дециметри, а потім тільки знайти їхній результат вагою. Ну, це мої думки були такі. А задача по-іншому. Записала. Яна Сергіївна. Так. А ви знали, що і в Польщі, і в горах уже сніга по коліна? Коля, чесно, не знала. Ну, це добре. Їм тоді щастить, що в них є сніг взимку. А нам теж щастить. Нема, так, все, будь ласка, працюємо з вами далі. Працюємо з вами далі. Давайте подивимося з вами на наступне завданнячко. Наступне завданнячко – це у нас буде з вами задача під номером, будь ласка, 126. Записали, задача 126. Будь ласка, умови задачі така. На тиждень сім'я закупила продукти, витративши на рослинні 270 гривень, на молочні продукти 137, на 130, невідомо, але сказано, на 137 гривень більше. А на м'ясні продукти невідомо, але сказано, що на 80 гривень більше, ніж на перші два види разом. Яка вартість усіх покупок? Яка вартість усіх покупок? Будь ласка. Отже, у нас родина пішла до магазину, правильно? Дивимося, що вони купили. Вони купили рослинні продукти, на них витратили 270 гривень. Вони купили молочні продукти, на які витратили невідомо, але сказано на 130 гривень більше, ніж на рослинні. І витратили кошти на м'ясні продукти, невідомо, але на 80 гривень більше, ніж на рослинні та молочні разом. Питання, яка вартість усіх продуктів? Запишіть, будь ласка, ось оцей короткий запис.
Запишіть, будь ласка, просто так. Я все. Ні. Дописуємо. І давайте подумаємо, наскільки дій буде ця задача? На 3 дні. Нам потрібно знайти що? Скільки молочних продуктів? Потім знайти скільки рослинних і молочних продуктів разом? Потім знайти, скільки м'ясних продуктів, і потім знайти, яка вартість усіх продуктів, і рослинних, і молочних, і м'ясних. Наскільки ті задачі, подумали? Ну, давайте будемо розв'язувати. І на три. На три. Добре, перше ми шукаємо молочні продукти. Що треба зробити? Що треба зробити? Андрюша. 270 плюс 130. Отже, перша дія, будь ласка, у нас буде 200. Ми робимо цю задачу в стопчик. 270 додати 130. Андрюша, скільки буде, коментуй? 0 плюс 0 буде 0. 7 плюс 3 буде 10. 0... Рівні 400. Потім 2 плюс 1 буде 3. І плюс 1... Одиниця, яку ми замічали, буде 400. Буде 400 гривень, це ми витратили на молочні продукти. Записали 400 гривень в дужечках. І пояснення, що це молочні продукти. Далі, тепер нам потрібно знайти... Щоб знайти м'ясні продукти, нам потрібно знайти, скільки коштів витратили на рослинні і на молочні. Яка буде друга дія? Стойте. Друга дія швидше. 400 плюс 130. Чого це 130? А, блін. Коля, я щас дам. 400 – це молочні продукти, коштують 270 – це рослинні. Скільки це буде? 480. Скільки буде 400 плюс 270? Дорівнює 670. 670 гривень витратили на рослинні та молочні продукти. Ну, чуть-чуть перепутав, що не буває. Ну, звісно, чуть-чуть перепутав. Варазу. Рослинні та молочні продукти. Далі, знаючи, скільки коштують рослинні та молочні продукти разом, ми можемо знайти, скільки коштів витратили на м'ясні продукти? Можемо чи ні? Ну, ми знайшли, що на рослинні та молочні продукти використали 670 гривень. Тепер ми можемо сказати, скільки нам ясні, Андрюша, продукти використали? Так, і третя дія – це 670 плюс 80. Записуємо, 670 плюс 80. Третя дія – це ми знаходимо, яка кількість молочних продуктів, ой, кількість м'ясних продуктів. Скільки коштують м'ясні, вибачте, продукти? Скільки буде? Дорівнює 750. 750 гривень коштують м'ясні продукти. А тепер дивіться, нам потрібно, у нас питання стоїть в задачі яке? Скільки, яка вартість усіх продуктів? Скільки коштують, скільки ми коштів витратили на рослинні продукти? 270. А що тут перша дія? 270. Скільки витратили коштів на молочні продукти? 400. Скільки коштів витратили на м'ясні продукти? 750. 750. Тепер ось ці всі кошти нам потрібно з вами додати. Але у нас було разом рослинні продукти і які продукти? І молочні. Це 670. Тобто 670 додати 750.
Четверта дія, я говорила, що... Я записав першу дію 270 плюс 130. Якого дива ти записав? Андрю, о, Коля, ну вибачте, ну бувають у мене... неправильно написала поряд, кількість і порядок дій. Ну це що, проблема? Четверта дія у нас з 670 додати 750. Скільки, ага. Скільки буде, ану, рахуємо? Нуль. 5 плюс 7, скільки? 1400. Буде 420 гривень. Це вартість усіх продуктів. Відповідь. Вартість усіх продуктів 1420 гривень. Четверта дія. Никогда не это не додавали, они не получали такую огромную цифру. Именно на уроках. Є? Ні. Кароліна, сядь рівно, що ти там вляглася? Є. Будь ласка, ті, хто записали задачу, записуємо рівняння 128. У мене так і зошит закінчиться. Ну. І, будь ласка, можете, хто вже виконав, записуємо рівняння і виконуємо. Поки ви дописуєте. Це ті, хто вже виконав задачу, щоб ви не чекали. Все. Я не знаю, яке рівняння? Записуємо рівняння 128. Я не записав. Ладно, потім запишу. Можна мені переключатись на рівняння? Третій Б, можу я переключитись на рівняння? А мені читати. Будь ласка, перше рівняння, швиденько, коментуємо. Х поділити на 7 дорівнює 8. Андрюша? 41. І що треба зробити, щоб знайти невідомий... 8 помножити на 7. Скільки буде? 41. Ні, не 41. Нема навіть такого числа у таблиці множення. 8 на 7, швиденько, скільки? 8 на 7, 56. 56. Отже, і 56 поділити на 7 дорівнює 8. А тому що мені завжди папа так говорив. А, добре, будь ласка, друге рівняння, Коля, коментуй. Х мінус 136 дорівнює 283. І X... Це треба стопчик записувати. Дорівнює 200. Каролін, я звиняюсь, як ми рівняння в рядок записуємо? Х дорівнює 283 плюс 36. Х дорівнює... Зараз почитаємо. 329. Тільки не 300, а 419. 419, і значення ми підставляємо замість х 419 відняти 136 до 283. І останнє рівняння 435 відняти х до рівня 176 самостійно. Час, я ще перше це не написав. Можете повторити сьогодні перше рівняння? Що, і що повторити? Ну так в тебе є книжка, відкрий книжку і подивися на останнє рівняння.
А ви можете перелиснути, тому що в мене нема книжки? Будь ласка, перевіряємо. Ні. Будь ласка, ні. Давид Фімченко, коментуємо. Як знайти невідомий від'ємник? 435 відняти 176. Будь ласка, скільки буде? Буде 259. 435 відняти 259, дорівнює 176. Дорівнює 176. Так, мої хороші. Я не дописав. На цьому ми закінчуємо. Це самостійне завдання. На цьому ми наш урок завершується. Ми закінчуємо його. Ваше домашнє завдання. На сторіночці 23. Задача 130. Вирази 128. Будь ласка. Ви виконуєте. І, будь ласка, я надію, що завтра буде світло, завтра буде без тривог, вибачте. І ми попрацюємо завтра вже з вами нормально, як кажуть. Все, дякую вам за увагу, дякую, що підключилися. До побачення, до зустрічі. Все.